Почну с слив Маяковского. Нет на свете прекрасней одежи, чем бронза мускулов и свежесть кожи. Так сказав цей поет 600 років тому. І дійсно, на сьогодні шкіра – це дзеркало стану здоров'я всього організму, і будь-які хвороби спочатку відображуються всередині нас, а згодом, як і сказав от Басирова, зі зрадницькою швидкістю виходять на загальний огляд на шкіру. І тому завжди буде, я думаю, і актуальне, і значимо оці фізіологічні підходи до збереження здоров'я взагалі, і, зокрема, для збереження здоров'я шкіри, профілактики її захворювань шкіри і профілактики її старіння. Я нагадаю, що шкіра має три шари – це епідерміс, дерма і підшкірна клітковина, яка є гіподермою. Шкіра, ви бачите, має свої деривати. Шкіра надзвичайно складна сама по собі, але тут дуже важливо розуміти, що шкіра, вона не просто шкіра, а зверху вона обов'язково має гідроліпідну мантію. Гідроліпідну мантію. Компонент гідро надзвичайно важливий, і ми знаємо, що він важливий перш за все для того, щоб зреалізувати захисні властивості шкіри з одного боку, а з другого боку жінки дуже переживають, коли зменшується гідрокомпонент того, що йде старіння шкіри. Чому? Тому що вся поверхня клітин вкрита різними рецепторами, які можуть функціонувати тільки тоді, коли є достатня кількість води. Її не повинно бути ні мало, ні надмірно багато. Її повинно бути якраз достатньо. І в цьому плані шкіра без сумніву дуже складна така інтегрована система. Вона має компоненти, які надзвичайно пов'язані один з одним. Це перш за все вода, і в гіподермі є гіподерма, оці адіпоцити, так? Депо води, і тому оця ліпідно-гідро значима оболонка. Далі є особливі абсолютно білки, особливі кератин, еледеїн, філагрин, колаген і так далі, і так далі. В гіподермі, в жирових клітинах є вітаміни жиророзчинні, це депо їх, вітаміни А, Д, Е і К. І, звичайно, там же є і такі хімічні елементи, як магній, марганець, залізо, селен, цинк. Їх багато, але оці основні. Але окремо в цьому плані йде таке поняття, як мікробіом. Мікробіом, про який ми сьогодні і будемо говорити, і мікробіом шкіри – це той фрагмент загального мікробіому людини, який, в принципі, шкіра, вона порівняно з слизовими оболонками всього 2 квадратних метри в людині. Слизові оболонки скільки, хто пам'ятає? Скільки слизові оболонки? Ну, більше 200 квадратних метрів. Більше 200 квадратних метрів зі всіми цими ворсинками і так далі. Але не дивлячись на це, шкіра також має надзвичайно велике значення. І коли ми говорили про мікробіом кишечника, перш за все, травного шляху, то ми говорили про віруси, бактерії, гриби, протозої і так далі. А в шкірі, для шкіри ще значимі кліщі, які живуть самі по собі і складають мікробіом, і інші мікроорганізми, яких немає на слизових оболонках. Справа в тому, що мікробіом шкіри, він не зовсім однозначний, тому що на шкірі є різні зони, і кожна зона має свій мікробіом. І це залежить від того, чи це суха зона, чи волога зона, там, де багато є потових залоз, чи це сальна зона. І ці мікроби, які живуть глибоко в дермі, саме через сальні залози контактують з тими структурами і імунними, і мікробіологічними, які є в глибоких шарах шкіри. Мікробіом шкіри більш нестабільний, ніж в кишечнику. Ми розуміємо, чому. Тому що шкіра весь час, чи сонячні промені, чи сухо,
приміщенні, чи волого в приміщенні, полютанти і так далі, вони більш активно, негативно впливають на стан шкіри. І ви прекрасно знаєте, що то, що стосується мікробіому кишечнику, вивчено зараз дуже вже гарно, є дуже багато таких нових абсолютно підходів, нових знань в цьому плані, а мікробіом шкіри тільки-тільки почав вивчатися. І мені дуже приємно, що сьогодні ми будемо мати можливість в цьому контексті ще прослухати і взяти участь у мультидисциплінарному розборі хворого, коли буде цю проблему, що стосується і мікробіому шкіри в контексті патології, обговорювати і педіатр, і дерматолог дитячий. І тут я хочу ще підкреслити одну річ, що мікробіом, представники мікробіому дуже тісно контактують з резидентними клітинами, такими як Т-лімфоцити і клітини Лангерганса. А хто пам'ятає, що таке клітини Лангерганса? Які? Ні. Це клітини, колеги, от вони такі красиві. Що це за клітини? Подивіться, всюди є. І в одному шарі, і в другому. Що це за клітини? Унікальні клітини. Такі клітини, без яких неможливо переключення з вродженого на адаптивний імунітет. Дендритні клітини. Дендритні. Це клітини, які оці є кнопочка оця, яка переключає вроджені механізми імунітету на адаптивні, через що формується повний стереотип імунної відповіді на те чи на інше. І саме завдяки цьому формується якраз оцей протективний ефект шкіри у відношенні патогенів, умовно патогенних чи патогенних мікроорганізмів. Зараз можливо отаким чином подивитися, які мікроорганізми де живуть, на яких ділянках шкіри. І ви бачите, що ось є постафілококу, це в нормі, це нормальна шкіра. Де стафілококу найбільше? На кінцівках, так? Де пропіонових бактерій найбільше? І де... До речі, пропіонові бактерії, вони мають дуже велике значення в формуванні такої як, хвороби, як акне. Дуже непроста хвороба, яку дуже непросто вилікувати. І корінні бактерії. І тут хочу сказати, що, в принципі, мікробіом шкіри представлений оцими основними класами мікроорганізмів стафілококи. І, зокрема, стафілококкус епідермідіс, який найбільш розповсюджений на шкірі, пропіонові бактерії, мікрококи і корінні бактерії. І оці пропіонові бактерії акне і маласезія – такі гриби особливі, яких нема в травному шляху, тільки на шкірі вони є. Вони живуть в сальних залозах шкіри лоба, грудей, спини і завушних складок. Тобто зрозуміло, що вони є однією з причин, коли є порушення мікробіому, а вони можуть залежати і від гормональних, і від негормональних впливів у формуванні оцієї хвороби, яка називається акне. Мікробіом шкіри також має, я говорила про 2 кілограми взагалі, да? І от подивіться, дуже великий компонент, 1,5 кілограма, це мікроорганізми саме на шкірі. З них бактерій, бачите, одна, це тільки про бактерії ми говоримо, а я казала, що і інші мікроорганізми є, це тільки про бактерії. 1 мільйон бактерій знаходиться на 1 сантиметрі квадратному шкіри. Це один на один. Отут мільйон бактерій. З них на шкіри, для шкіри характерні оці 500 видів. Пам'ятаєте, ми говорили про мікробіом травного шляху, слизових оболонок. І я говорила, більше 30 видів, тисяч, більше 70 тисяч, ще там, так? То тут 500 видів саме бактерій. А все інше... Оця от живність, яка називається особливі гриби різні, водорослі, про які ми взагалі нічого поки що не знаємо, віруси, про які ми теж мало що знаємо, крім яких для шкіри. Папілома, віруси, да? На шкірі ми їх бачимо. Так?
Ну і кліщі, звичайно. Кліщі теж характерні для шкіри. І оці мікроорганізми, якщо вони знаходяться в тих співвідношеннях, в тих кількостях, які положено, вони захищають тіло від патогенних інфекційних. І от подивіться, 2012 рік, всього-навсього. От тільки з 2012 року почалося ефективне і активне вивчення мікробіому шкіри. І от така є Джулі Сегре, науковий співробітник Національного університету генетичних досліджень у Франції, висунула гіпотезу, що зміни в мікробіомі шкіри, не кишечнику, а шкіри, можуть призвести до розвитку деяких видів патології, які проявляються на шкірі, до розвитку, зокрема, атопічного дерматиту. І в 2013 році, ви бачите чотири картинки, от перша з них – це дуже відомий дерматолог із Словакії, провели перше клінічне дослідження правильного дизайну, в якому вони підтвердили і показали взаємозв'язок мікробіому шкіри з розвитком атопічного дерматиту. Що вони зробили? От вони, це було дуже таке потужне партнерство, включаючи університет Колорадо, зробила це дослідження, підтримала фірма La Roche-Posay. І було показано на 49 пацієнтах з атопічним дерматитом, які лікувалися протягом 3 місяців, коли зрівнювали здорові ділянки шкіри в атопічних цих хворих з атопічним дерматитом і ті ділянки шкіри, які уражені висипаннями. І от подивіться, що було показано. Дуже цікаве дослідження. Було показано, що там, де є пошкоджений участок при атопічному дерматиті, є низька різноманітність мікробіому, різноманітність. Тобто переважають якісь певні мікроорганізми в великих кількостях, але різноманітність невелика. І це було притаманно атопічному дерматиту. А потім подивилися в такого ж самого атопіка, ті ділянки, на яких не було висипань. І побачили, що тут є висока різноманітність мікробіома. Тобто нібито здорова шкіра. А тепер дивимося далі, ще цікавіше. Значить, та шкіра, де уражені 137 видів, та, де не уражена в атопічного пацієнта 154, але подивіться, скільки в людей оцих видів, які здорові практично. Фактично в 2 рази більше, ніж там, де не пошкоджений участок у атопіка. Тобто, ви бачите, що атопічний дерматит фактично дійсно має дуже чітку прив'язку до зміни кількості видів мікроорганізмів на шкірі, які от присутні у таких пацієнтів. Друге, що треба сказати, що стосується дітей, які мають атопічний дерматит. Ну, ні для кого не секрет оцей жах, коли маленька дитина, атопік, має отакі ураження тяжкі шкіри з розчосами і так далі. Дуже велике значення в цьому має велика кількість Staphylococcus aureus у таких дітей. Вони відіграють, оці стафілококи, дуже важливу роль в тому, що підтримується запалення у них. І я от вам показую, що наскільки складний механізм дії стафілококу ауреус на підтримання алергічного запалення у дітей з атопічним дерматитом. Таким чином, велика різноманітність мікробіому – це той маркер, який характерний для здорової шкіри, а низька різноманітність, вона являється одним з маркерів уражень шкіри, зокрема атопічних. І чим менше різноманітність оцих мікроорганізмів, тим більш тяжкий клінічно прояв є у цих людей. І тому для того, щоб досягти ефекта в лікуванні атопічного дерматиту,
треба підвищити різноманітність у цих мікроорганізмів, тому що чим більше вона буде, тим більше ефективна буде терапія атопічного дерматиту, того, що буде відновлюватися здоровий шкірний бар'єр на фоні відновлення нормального мікробіому шкіри. Таким чином, нормальна шкіра характеризується нормальним бар'єром шкіри, нормалізується нормальною імунним захистом шкіри, який має прямий зв'язок з нормальним мікробіомом шкіри. І абсолютно діаметрально протилежно є для патологічно зміненої шкіри. Порушена бар'єрна функція, змінена реакція імунної системи, запалення буде, і буде дуже низька різноманітність представників мікробіому. Цікава історія. Як люди, як виникла ідея, нова ідея, як лікувати шкіру, уражену будь-чим, чи травмовану, чи атопічну, чи ще якусь. От в свій час, коли Наполеон Бонапарт після єгипетської кампанії проходив через Францію, він звернув увагу, що його поранені воїни, купаючись в оцих джерелах термальних, які були в цьому маленькому Ла-Рош-Посе, населеному пункті, що в них дуже швидко заживали оці всі ураження шкірні. І шкіра дуже гарно очищалася. І він, не розуміючи, що тут насправді є, скажімо так, основним, бачачи цей ефект, що дуже швидко відновлювались його солдати, він сказав побудувати там спеціальні терми для солдат. А потім через 100 років цей термальний центр був визнаний в Франції на державному рівні, і зараз цей термальний центр має сертифікат ISO 9002, а в 2011 році він отримав аква-сертифікат за високі санітарно-гігієнічні якості оцієї особливої води. І на сьогодні цей термальний центр є одним з найкращих в Європі для лікування атопії від нуля дітей до 200 років, людей з псоріазом, тому що на сьогодні показано, що і псоріаз має оцю мікробіологічну компоненту, висівають у таких людей особливі мікроорганізми в особливих співвідношеннях, і коли це нормалізувати, покращується клінічна картина. При теж дуже важливий момент, у жінок, в яких була мастектомія, ви знаєте, що в них дуже суха шкіра після цієї операції, для того, щоб в них покращити якість життя, там є цілий напрям терапії після проведення мастектомії, потім опіки, і він приймає величезну кількість людей за рік, із них одна третина – це діти. Причому я хочу сказати ще одну дуже важливу річ, що в світі функціонує зараз від цього центру термальної терапії 80 шкіл атопічного дерматиту. І в нашій країні також є 8 шкіл по лікуванню атопічного дерматиту. І сьогодні Наталія Олексіївна Кундіна буде, як тренер, буде говорити також про ці речі, розказувати, як функціонує також цей, напевно, центр, тому що вона давно вже займається веденням такої школи в Україні. І я хотіла би два слова сказати про дуже такий цікавий засіб для події своєї на шкіру. Він називається Ліпікар Бальзам AP+. Що він включає? Перш за все, термальну терапевтичну воду, яка має, скажімо так, це таке поєднання дощових вод, які проходять через оці всі шари, плюс дуже глибокі підземні води, це низькомінералізована вода. Вона має унікальне поєднання мінеральних солей і певних олігоелементів. Крім того, вона має високий вміст селену, але навіть не це саме головне. А саме головне, що з цих термальних вод, джерельних, був виділений унікальний пробіотичний
пробіотична бактерія, я вам зараз її покажу трошки нижче, яка показала надзвичайно велику ефективність саме при лікуванні уражень шкіри. І на сьогодні я хотіла би сказати, що саме от в таких от, ну, так виглядає це все, природні термальні джерела, які мають високий вміст селену і стронцію, не радіоактивного стронцію, а просто стронцію, так? Якраз саме при таких умовах може вижити оця непатогенна пробіотична бактерія, яка називається Vitreoscilla filiformis. Це та бактерія, яка може знищувати золотистий стафілококк, і ви бачите посилання на ті дослідження, які були вже проведені за цей короткий період в світі. Що тут цікаво, колеги? Ви знаєте, що є такий напрям, коли використовують лізати бактерій різних. Зокрема, використовують лізати яких? Умовно патогенних і патогенних мікроб, правда? А от тут використовується лізат пробіотичної бактерії з підтвердженими пробіотичними потенціями. І цей лізат називається Aquapose filiformis. Є величезна кількість вже наукових досліджень за дуже короткий термін. Два наукових патенти і три наукові публікації, які показали, що вона підтримує гомеостаз клітини, посилює захисні властивості, впливаючи на експресію ТОЛ-подібних рецепторів 2. Ну, для нашої педіатричної спільноти, після того, як вже років 10 шановний Олександр Євгенович Абатуров проводить такі лікбези по цих всіх напрямках, які стосуються молекулярних аспектів, запалення, алергії і так далі, для нас вже абсолютно зрозуміло, що ТОЛ-подібні рецептори, вони мають відношення до рекогніції чого? Певних мікроорганізмів. Правда? Пам'ятаємо це. І було показано, що оця бактерія Vitreoscilla filiformis демонструє регуляторну функцію через синтез інтерлейкінів 10 в дендритних клітинах, через інші дуже складні механізми молекулярні, які я, дозвольте, ну, я не спеціально їх тут не виносила, щоб вам голову не заморочувати, того, що дійсно нам важливо, що є такі дослідження і що на такому тонкому рівні підтверджені ці ефекти. І вона призводить до того, ну от тут дещо я вам показую, вона стимулює експресію мікро-РНК і антимікробних пептидів. І це поліпшує захист шкіри, і це контролює його фізіологічну мікробіоту і впливає на активність вродженого захисту. Крім того, ліпікар-бальзам має ще дуже цікавий такий компонент, називається масло каріте чи масло ші. Чули, напевно, про нього. Це масло багате тригліцеридами, які є джерелом жирних кислот, з яких, та як ну, цеглинки в конструкторі, будуються цераміди, фосфоліпіди шкіри, відновлюючи оцей ліпідний каркас. Крім того, синтезуються простагландини. Ви знаєте, що це ті місцеві гормони запалення, які тут в даному контексті стимулюється синтез протизапальних простагландинів. Ви бачите, жирні кислоти, це і омега-9, ненасичені жирні кислоти, і це омега-6, ненасичені жирні кислоти, які, як відомо, впливають активно на що? На ліпідний обмін, ну, в даному випадку, шкіри. Ну, і ще є неомиляємі знежирені речовини, до них відносяться токофероли, деякі стероїди і карістероли, які сприяють синтезу колагену. Ще один дуже важливий компонент – це ніацин, чи ніацинамід, чи вітамін В3. Дерматологи чудово знають, що це той компонент, який взагалі може сам використовуватися для корекції порушень з боку шкіри. Чому? Ну, це аквавітамін, чи водорозчинний вітамін, вітамін ПП. Це той потужний регулятор клітинного метаболізму, який чинить потужний антиоксидантний ефект.
Його відносять навіть до такої категорії, як антипеларгічні засоби, і використовують окремо при дерматиті. Він збільшує синтез керамідів і вільних жирних кислот у поверхневому слої шкіри, в епідермісі. Він попереджує втрату, ну, він регулює оце, цю мантію гідроліпідну і нормалізує мікроциркуляцію в дермі. Крім того, вітамін В3 регулює процеси ще і утворення енергії в шкірі, а також нормалізує секреторно-моторну функцію, що важливо також для тих пацієнтів, які мають проблеми з шкірою. Пам'ятаєте, що спочатку все всередині, ми з цього починали, а потім це все проявляється на шкірі. І дуже важливий компонент, просто в мене недостатньо часу, щоб розказувати про аквапорини, но це ті, скажімо так, канали водяні, які при нормальному їх функціонуванні утримують воду там, де вона, там, де їй положено бути по її фізіології. Таким чином, з одного боку, ніацинамід знімає запалення, знімає зуд, термальна вода зм'якчає і заспокоює запалення, масло каріте відновлює гідроліпідну мантію шкіри, а оця аквапозефіліформіс, оцей лізат бактерій, про які ми говорили, впливаючи чи на активацію толподібних рецепторів, відновлює взаємозв'язки між імунною системою і мікробіомом і призводить до зниження запалення. Ну, і були показані дуже такі хороші дослідження, коли 3 місяці використовували Ліпікар AP+. Були 49 пацієнтів з атопічним дерматитом, з високим індексом скорат, і наносили Ліпікар бальзам 2 рази в день протягом майже 3 місяців. Було показано, що на фоні лікування цим засобом зменшилось на 46% рівень ерітеми у 46% пацієнтів, сухість зменшилась оце шелушення, і саме основне, що по шкалі скорат на 1/3 зменшилися прояви. І було показано, що паралельно в цьому дослідженні брали участь пацієнти, які використовували інші емолієнти. Було показано, що Ліпікар бальзам надзвичайно ефективно відновлює різноманітність шкіри пацієнтів. З одного боку, знижує рівень популяції бактерій стафілококус, а з другого боку, відновлює, я навіть не можу прочитати ці бактерії, вони не на слуху, вон ви бачите зверху, це ті бактерії, які зараз виявили в мікробіомі людини, шкіри. Шкіри мається на увазі. Таким чином, Ліпікар має можливість покращити різноманітність оцих штамів, які знаходяться в мікробіомі шкіри. І от ми бачимо пацієнти з цього дослідження. От спочатку така дитина була з такими тяжкими ураженнями шкіри всього тіла. І через 84 дні ось ця дитина зовсім в іншому стані. Ще одна дитина звідти, з цього ж дослідження, ви бачите, які, і ми з цими дітьми стикаємося в нашій практиці педіатричній. І було, крім того, ще показана і більша ефективність для профілактики рецидивів у таких дітей. 30% пацієнтів порівняно з 60% пацієнтів, які використовували інший емолієнт. І ще одне дослідження, одним штрихом я тільки скажу, величезне мультицентрове дослідження, 11 країн світу взяли участь, ви бачите, майже 3 тисячі пацієнтів від 4 днів до 90, там, по-моєму, 90 з чимось років. Тобто це стосувалося і старших людей, і зовсім маленьких. Було показано, що в якості монотерапії, дивіться, яка велика кількість пацієнтів, велику ефективність отримали в зменшенні інтенсивності атопії, в зменшенні сухості шкіри, в зменшенні кількості запалених
ділянок і в зменшенні зуду. Що стосувалося додаткової, в якості додаткової терапії, включення в патогенетичну терапію, про яку сьогодні також будуть говорити після обіду, то ми бачимо, що ці рівні ще більші, як ті, що я показувала напередодні. І що важливо підкреслити, що пацієнти, дорослі пацієнти, ті, що можуть оцінити свою якість життя, показали, що при використанні ліпікару, бальзаму AP+, дійсно збільшилася ефективність якості життя. 98% показали, що вони краще сплять, менше відчувають стрес, краще себе почувають, більш впевненіше, почувають менший вплив атопічного дерматиту на життя. І стало більше часу для людей, вони не використовують безкінечні оці примочки, припарки і так далі. І що характерно для цих пацієнтів, вони мають дуже порушену якість життя із-за цих ще технічних моментів. Таким чином, ліпікар, бальзам – це та оригінальна формула, яка має термальну воду, унікальні полімери, має дуже хорошу текстуру бальзаму, і при цьому легкість молочка, вона дуже добре смоктується, і при цьому вона не має ні парфюмерних віддушок, ні фарбників, ні парабенів. І діти можуть використовувати, у дітей можна використовувати, у дорослих людей, і використовувати навіть у старших, зовсім дорослих людей. І так, ліпікар бальзам, 20% масла каріте, швидко відновлює ліпідну мантію шкіри, ніацинамід устраняє зуд, знімає воспалення, гліцерін увлажняє, встановлює еластичність, лізат бактерії, аквапозефіліформіс і, звичайно, термальна вода, в якій ця бактерія себе почуває найкращим чином. Таким чином відновлюється мікробіом шкіри, знімається свербіж, зволожується, живиться шкіра, швидко всмоктується, підходить всім від нуля до зовсім дорослих. І що важливо, що ці дослідження були проведені не лише інвітро, але інвіво і на атопічній, і на алергічній шкірі. Дякую за увагу.